Шановні колеги, ставиться на відкрите поіменне голосування підтримка запиту Олексія Гончаренка до Президента України про надання згоди прийняття в дар від народного депутата України Гончаренка О.О. синтезатор для підтримки сценічних навичок та підготовки другого випуску широко відомого глядачам шоу «Брати Цицько, гра без штанів» через падіння довіри громадян України. Шановні колеги, може ми давайте думати все ж таки про інституції, коли ми говоримо про такі запити. Моя справа його зачитати, ваша справа його голосувати. Будь ласка, голосуємо. За 8 рішення не прийнято. Ставиться на відкрите поіменне голосування підтримка депутатського запиту Гео Лероса до Президента України про забезпечення Володимира Зеленського памперсами на випадок нової акції протесту. Будь ласка, голосуємо.